На Вугледарському напрямку періодично відбуваються то штурми окупантів, то наші штурми. Так триває протягом останніх вже 2-3 тижнів. Наші бійці активні в боротьбі з ворогом і застосовують, зокрема, БПЛА. Воїни 72-ї бригади імені Чорних Запорожців показали, як відпрацьовують точні скиди з дронів по ворожих пунктах техніці, а також самих окупантах.